В обласному центрі затримали та взяли під варту без права винесення застави двох ужгородців, на рахунках яких близько 20 епізодів квартирних крадіжок. Зловмисників затримали під час їх чергової спроби проникнення у помешкання у ніч із 19 на 20 травня. Як повідомляють у прокуратурі, крадії намагались проникнути у квартиру багатоповерхівки через балконні двері другого поверху. Особи, які підозрюються в вчиненні цих крадіжок, вони виносили з домівок ужгородців гроші, ювелірні вироби, цінні якісь прикраси інші, побутову техніку, яку могли винести. Потім здавали це в ломбарди чи збували іншим чином. Наразі вони перебувають під вартою, тому що Ужгородський міськрайонний суд погодився із клопотанням прокуратури і обрали їм запобіжний захід тримання під вартою без визначення суми грошової застави. У разі доведення вини затриманим загрожує до 10 років позбавлення волі.